популярні декілька гучних справ проти 3-4-5 суддів, це ще не є показник роботи прокуратури. І повірити, що вона вже перестроїлася і можна їй залишити цей загальний нагляд, ну, я вважаю це взагалі неприпустимо. Що стосується інших моментів, що, ну, якщо треба буде там якийсь дуже коротенький період, то, можливо, можна піти на зустріч, щоб все-таки якось там мати можливість технічно реалізувати ті чи інші моменти, які потребує сьогодення. Але, ну, не так глобально, щоб взагалі відтерміновувати і так далі. Я вважаю, що процес реорганізації і очищення взагалі самої прокуратури, він ще навіть не починався. Я не бачу. Тобто, розумієте, люди ті ж, люди з системи, нічого нового, ніякої нової крові туди ніхто ще не влив. Тобто, тому що сама система не реорганізована. Якщо говорити глобально, я вважаю відсотків, якщо на 30 їх скоротити для початку, щоб залишити дійсно професіоналів і обрати того управлінчого апарату. А якщо говорити, прив'язати це до закону про люстрацію, ну, я вважаю, що не зовсім до кінця, я вважаю, що його треба ще розширити. Тому що в нас прокурори області попадають під люстрацію, а прокурори районів не попадають під люстрацію. Ну, то, вроді би б'ємо по голові, а система, павутина, то лишається та сама.